У залі Хмельницького облмуздрамтеатру імені Михайла Старицького на кріслах партеру фото загиблих військовослужбовців з Хмельниччини. Далі сидять родини з дітьми бійців та побратими. Полеглих на сході вшанували хвилиною мовчання. Сьогодні кожній дитині, яка втратила батька на Донбасі, вручили поіменне серце-оберіг. Ініціаторами заходу стали ветерани АТО та ООС. Сьогодні, на нашу думку, мало приділяється уваги як сім'ям, так і дітям загиблим. Було започатковано також ініціативною групою бойового братерства України цієї відзнаки. Спочатку у нас було декілька таких проєктів стосовно батьківського серця, були різні думки і по назві, і пурпурове серце, і мамине серце, але зійшлись на батьківському серці. Коли ми задумували цей оберіг, це насправді частинка батька має бути завжди біля серця кожної дитини. І оте батьківське серце, кусочок срібла, обрамлене терновим вінком із краплинкою крові, має насправді бути не просто кулоном, не просто якимось медальйоном, має бути оберігом. І завдання, яке бойове братерство поставило перед собою, це кожній дитинці загиблого героя по всій Україні вручити ось це батьківське серце. Срібне серце у терновому вінку із краплею крові тримає у руках 7-річна Евеліна, донька загиблого Володимира Панчука. На запитання, яким пам'ятає батька, дівчинка відповідає. Добре. І щирим. Мама дівчинки Ірина каже, донька тата майже не пам'ятає. 11 лютого буде вже 5 років, як його немає. Евеліна була надто маленькою і вона про батька майже нічого не пам'ятає. І такі заходи дуже важливі для того, щоб донести дитині, що він зробив для неї, що він зробив для країни. Дуже важливо, щоб пам'ятають дійсно. Дякуємо за нагороду, це дуже важливо для нашої сім'ї. Під час заходу батьківське серце вручили 112 дітям, які втратили під час бойових дій на сході України свого тата. Сьогодні зібралися родини зі всієї області, також наші родини проживають і в інших областях, теж на сьогодні є присутні. Всіх старались зібрати всіх героїв, які загинули родом з Хмельниччини. За словами президента військово-цивільної спілки «Бойове братерство України» Павла Жебрівського, після вручення оберегів братерство планує допомагати родинам загиблих і видати книгу пам'яті загиблих героїв. Від початку збройного конфлікту на сході України загинуло 319 військовослужбовців з Хмельниччини, розповідає Наталія Дзекар. Тетяна Ворожцова, Віктор Кривий. Новини на Суспільному. Хмельницький.